Ну, дивимося. Оцей вал бачимо, так? Цей вал, він має можливість чуть-чуть отак ходити. Коли ми бачимо тут щеплення, так? Бачимо цей болт. Так от, тут зазор між цим болтом і тим повинно бути невеликий. Ну, на деяких моделях, як мені пан Юра Соломаха казав, що є з різною розміром корпусів. Буває, що увеличений люфт. Тоді отут шайбочка є, під нього треба буде підкладати ще щось. Ну, для того, щоб поставити двигун, треба його, наживити його. І тоді вже після цього приміратися. Якщо все буде нормально, то тоді вже ставимо на силікон. Але виникла в нас така проблема. Я останній час працював тільки з бензиновими двигунами. Вони легенькі. Ця зараза ж, бляха-муха. Ну, шістка дізельна, вона має вагу. І зараз поставити сюди, попасти сюди проблематично. Що робимо? Оце я доварив цю пластину. Ну, там ще знизу треба підварити, посверлити отвори. Ну, поки я її приварив. Все, в мене є площадка, на що ставити двигун. Значить, поставиться двигун на цю площадку, він тоді його можна буде якось рухатися, бо на весу тяжко. Не знаю, як кому. Ну, молодший був, я ставив, звісно. Ну, зараз таке вже діло. Трошки не тяжко. Ну от, бачимо, зняли передній прицепний, до якого кріпиться двигун. І отут ми до нього додаємо пластину. Ой, звісно, не подобається мені, але що ти зробиш? Хоча тут тройка металу. Мені принесли п'ятерку. П'ятерка не підходить, бо буде буртик. Або з одної сторони, або з другої сторони. Треба, щоб воно було рівненько з обох сторін. Бажано. Або міняти все. Ну, знайшов я з газового балона. Ну, сталь хороша. О, і обов'язково, коли доварувати наперед, то бажано робити прижими, бо після того, як китайці, чи це не знаю хто, чи це наші варили, чи це китайці варили, то вона, ця пластина, оця вигнута такими крилами вверх, це вверх, і потім дуже паршиво двигун ставити. То що я зробив? Я прижав струбцинами. У мене тут металева така плита є, чугунна, і до неї прижав, і потихеньку воно звариться і нікуди його не покрутить. Ну от, помаленько вже вирізали, посверлили отвори і підварюємо знизу отаку подовжувач трошки, щоб двигуну було де ставати. Прихватили, прижали, головне, щоб його не повело. Ну от, трошки стружки, трошки дров, і зараз печка в нас почне горіти. Якщо чути тут, гудить аж. Ну, хай розгорається потихеньку. Ось моя ця штука. Це під двигун. Оце знизу проварено тут, якщо внимательно подивитися. Легенько перший раз покрасив. Ну, це не літо. І його треба, щоб воно сохло. Оце воно зараз підсуну трошки ближче. І воно буде сохнути. Якраз видно отвори посверлені. Під двигун, під підножку з кутникачками. Оце воно таке має бути. Хай сохне. Ну от, поки площадка під двигун в нас сохне, ми зайнялися встановленням переключення передач. Ось є ця штука, ось тут
стоїть, як ви бачите, оця під акумулятор підставка. Коротше, я розкрутив все, на одному болтику воно там стоїть, я його приміряв. Що в нас виходить? Що якщо тако зверху дивитися, оцей край акумулятора по висоті грає. Оцей край акумулятора в нас якраз впирається в пластину. І от приходиться оце вручну, приблизно 5 мм запасом підпилювати. Тут же дрелька не пройде, тут треба напилком. Добре, що ось є такий ще радянський напилок, ось окінчик заточений, на всі випадки житті, шкрабає за щастя. Як ви бачите, були отвори на 10, а це вже який еліпс я зробив. Ще трошки залишилось допиляти, і воно буде готове. Ну ось, прикрутив. Все. Тут прикрутив, тут поставив, законтригаю болтики, і все оце пиляння було для чого? Якщо уважно продивитися, от тут, в цьому місці, я зробив зазор. Бо так вийшло, що тут ставиться, кріпиться акумулятор, і не хотілося його ставити в друге місце і щось переробляти. А так вдалося дуже гарно. Ну ось, воно висохло. І ми його закріпили знизу, так як потрібно. У нас вже цього ножка буде ставитися, відкидатись, все, воно вже зроблене. О, доварено, щоб знали, оце, от стільки в нас доварено пластини. О, тут кінчалася рідна пластина. О, крім того, що ми трошки здвинули підножку вперед, але так, щоб в нас отут можна було її ще зв'язати з тією пластиною, яка була рідна. О, крім того, ось я показую. Якщо уважно придивитися, ось в цьому місці. Оце я цю пластину підпилював, щоб воно в нас зайшло. Тепер в нас акумулятор буде стояти там, де він стояв, і нічому не буде заважати. Ось. Вже закріплена ручка включення передач. Так що залишилося тільки розблокіратори і, ну, проводку трошки зробити.